Радіо на дотик. На дотик. В Україні дуже багато плюсів. Смачна їжа – плюс. Високий сервіс – плюс. Красиві люди – ну, як мінімум я – теж плюс. А якщо купити українського борошна чи сукню бренду з Харкова, або, ну не знаю, вулик власноруч вирізаний з дерева на Волині, то в середньому 40% коштів повернеться в бюджет країни. А це плюс забезпечення армії, плюс обладнані лікарні, плюс затишний громадський транспорт, плюс робоче місце для водійки Олі. Плюс, плюс, плюс. Бо коли купуєте українське, плюсуєте своє. Цей ролик зроблено в Україні, мені одразу нагадує «Купуй запорізьке, обирай своє». Бо тут так само йде це як провідна думка. Купуй українське, і 40% повертається в Україну, і всі щасливі, і всі об'єднані, і всі в плюсі, як там сказано. Про «Купуй запорізьке» давайте трошки нагадаємо дотичанам, як це все починалося, як розвивалося, і що далі трапилося. Бо я знаю, що «Купуй запорізьке» отримало нове дихання. Я б з Олени все-таки почала. Дякую. Ну, знаєте, от, мабуть, недавно мене хтось запитав, каже, бачили щодо ідеї проєкту «Зроблено в Україні». А це, каже, вони не вас її вкрали. Піддивилися. Я кажу, ні, не думаю, тому що, ну, з моєї точки зору, вона лежить на поверхні. Ця ідея, так. Так, ця ідея, ну, вона не нова і в інших регіонах, тому що там також, ми знаємо, роблять і робили раніше акцент на своєму. Тому підтримку що, місцевого виробника. Так, місцевого товаровиробника, але, як ви вже сказали, ми трохи розширили цю назву, надали нового подиху, реорганізували, хто хай як називає. Називає, да. Всім вже, ну не всім, але багатьом в Запоріжжі відомий проєкт «Купуй запорізьке, обирай своє». І розширили його на будь-який бізнес. Товари, послуги, будь-що, якщо ти зареєстрований як платник податків Запорізької області. Тобто ти сплачуєш податки в бюджет, ну, в скарбницю Запорізької області. Так, тебе, ну, тобі сам Бог каже, йди в цей проєкт. Проєкт підтримує своє Запорізьке. І основна мета якого – це донести споживачу, щоб він свідомо робив свій вибір на користь Запорізького, на користь Запорізького продукту, в цілому, послуги, будь-чого, що саме цим ми формуємо добробут нашого міста і формуємо свою безпеку. Ну, ще ми формуємо свідоме споживацтво, що дуже-дуже важливо в споживчому, чому, в добу споживацтва такого надмірного, яке взагалі переживає людство, дуже важливо свідоме споживацтво, бо воно і є екологічним. І про безпеку, про це трошки детальніше пізніше, я хочу, щоб Льоша, ти згадав, починався цей рух, мені здається, 2009, чи коли це було? Так, да, 2009. І це було ж викликано, воно ж не просто так виникло, а тому, що тоді стали на порозі Україна, і не тільки Україна, стала на порозі кризи першої фінансової, якої всі тоді дуже злякалися, ми ще не уявляли, що нас чекає в майбутньому, тому дуже сильно злякалися фінансової кризи і зрозуміли, що треба об'єднатися, ну, тобто, ми знайшли цей механізм, об'єднатися і стати більш свідомими. Ну, тобто, зробити так, щоб і ми, і ті, хто з нами по той бік екрану, чи по той бік товару, послуги, ставали свідомими і свідомо підтримували. Мені здається, тоді це все починалося. І так і є, да. Ти пам'ятаєш, хто тоді, скільки тоді було людей, і що тоді, який був результат? Чи були задоволені результатом? Ну, це правильно ти кажеш, той був 2009 рік, і тут є наша от та ментальність, що ми добре об'єднуємось, коли нам погано. Так, коли біда. Ми зараз, коли, ну, типу, добре, краще, ніж коли нам гарно. Так, от, коли, да, коли нам добре. От, тому ми зараз перечитуємо, знаєш, я подимаю матеріали, які були тоді, там, 2009, потім там інший був поштовх десь в 2011 році. От, і я перечитую ті матеріали і бачу, от, їх, я
практично не змінює. Тобто, таке враження, що писалося кажу, зараз. Дивіться, так. Час матмета. Я подивлюсь матеріал, дивлюсь, а я би зараз і так написав теж. Так само. Звернення до виробників, словами, до підприємців, до бізнесу Запоріжжя, до громадян, я би так і звертався, що дуже скрутне становище, так. Нам потрібно об'єднуватися. Якщо буде свідоме споживацтво, свідоме споживання, просто купуючи якісь понятні, ну, зрозумілі для вас товари кожного дня, повсякденні товари, просто звертайте увагу на те, на то, де вони зроблені, де вони виготовлені. Якщо ви побачите Запоріжжя, місце виготовлення, то ви інвестуєте в себе, по суті, в свою безпеку, ви інвестуєте в свої виробництва, в податки, які залишаться тут на території, підуть потім і на захист, і на таке інше. І зараз теж саме ситуація, невизначеність завтрашнього дня, дуже сложна ситуація. Тому, економічно дуже складна, тому що тому є запит суспільства, є запит бізнесу об'єднатися заради чого. І оце то, що це на устах у багатьох свідчить і оця програма зроблена в Україні. Але ми, коли її так подивилися, вона більш орієнтована, здається, на експортно-орієнтованих виробників. Ну, тобто, робіть в Україні і розвивайте державу в цілому. Ну, якби розвивати, це важливо, щоб на експорт все-таки представляє Україну, Україну за кордоном своїми класними де написано «Made in Germany». Тому що ми імпортуємо, ми бачимо «Made in Germany», окей. Отак ж побачать «Made in Ukraine» десь за кордоном, мабуть. А ми або трансформуємо, підлаштовуємо під Запоріжжя, або навпаки, ми більший акцент на виготовлене здесь, зроблене тут, і ми популяризуємо зроблене, зароблене на Запоріжжі, виготовлене руками підприємців або робітників, співробітників саме в цьому регіоні. Так. Тоді у нас основна задача була саме популяризувати. Ти кажеш, що робилось, там, да, якісь там були зворотні зв'язок. Да, да, да. От саме тоді ми багато часу і багато свого часу інвестували і гроші в саме популяризацію і ознайомлення зі споживачем, що таке запорізьке виробництво, запорізькі марки, запорізькі, що таке запорізький бізнес взагалі. Взагалі, хто це? Тому, знаєш, хто ми всі свої останні роки захищаючи бізнес, працюючи в бізнесі, ми постійно наголошуємо на тому, що серед пересічних громадян треба підіймати авторитет і рівень саме бізнесмена. Саме, бо бізнесмену багатьох це купі-продай, якийсь ділок, який нічого сам особливо не робить, а живе на оті 2%. Багато людей, на жаль, так і думають. Але ми питаємося оцю парадігму переламати. І через отаку патріотичну, місцевий патріотизм, дійти, що товари гарно купити свої. Чому? Тому що податки і заробітки. А, ну, зрозуміло. Да. А і що тоді? Тоді от тут робочі міста, а тут так, все, так. Зрозуміло. І тож, і тоді я пам'ятаю, що тоді говорилося, що ви як із двох рівних обирає Запорізьке. Тобто, якщо при прочих равних оберіть Запорізьке. Тоді на це акцент робився, що не в сенсі, що купуй Запорізьке, яким би воно не було, навіть якщо воно таке собі, але воно Запорізьке. Ні, подивись, воно достатньо якісне. І це був такий сміливий крок саме тому, що порівняйте. І побачите, прийдіть і подивіться. Побачите, що Запорізьке точно не гірше, а в багатьох позиціях ліпше. Так і було. І плюс свіже. Свіже, своє, є куди звернутися, якщо є якісь там скарги. Ну, тобто це зворотній зв'язок. Є часто особистості, які ідентифікуються з виробництвом. Абсолютно, так. І це вже зовсім інший контакт. Але повертаючись до сьогодення і до безпекового питання, яке на сьогодні номер один в будь-якому разі, допоки йде така страшна війна. І безпековий вимір, і те, що на сьогодні, коли ми говорили в 2009-му «Купуй Запорізьке» і про запорізькі бренди, про запорізьких виробників, це була одна ситуація. Після 22-го року третина запоріжців виїхала, третина жителів області і інших областей, які змушені були кинути все, в тому числі і бізнеси, і залишити все, приїхали сюди. Наскільки зараз оце Запорізьке, про кого воно зараз,
про нових запоріжців, старих нових, наскільки воно зараз об'єднує. І як тут оце безпекове питання і в сенсі об'єднання підприємств, які тут опинилися, і в сенсі залучення молоді. Бо я знаю, у вас була цікавезна ідея, молодь навіть придумувала логотип. От про це, Олена, прошу трошки. Ну, почну з логотипу. Вона не просто була, ми її довели до завершення на сьогодні. Так, ми залучили, власне, нам запропонував безпосередньо Національний політех. Заводська політехніка. Так, вони запропонували нам свою підтримку і запропонували на їх базі провести конкурс і залучити студентів. І ми були дуже раді, тому що хочу наголосити, що цей проєкт, який ми зараз почали реалізовувати, він робиться виключно на волонтерській основі. Так, у нас, ну, звісно, є деякий бюджет в бізнес-союзі, але він дуже незначний, тому будь-яка підтримка... Як і Кобуй-Запорізький образ, він теж був волонтерським абсолютно. Тому ми дуже цьому зраділи. Але як ми були здивовані, коли ми отримали 54 ідеї логотипу від наших студентів. Тобі ж їм було не все одно. Ого, 54 графічні ідеї, ну, логотипу сам. Так. Так, ми, звісно, невеличкі в нас були призи, грошові призи за перше, друге, третє місце. Це також профінансував бізнес-союзу. Але це точно не ті кошти, знаючи нашу молодь, за якою вони будуть сидіти там, малювати щось. Да, мотивація інша була. Так, і це в більшості своїй були цікаві ідеї. І десь, ну, скажімо так, якщо взяти одну третю частину, то з неї взагалі було важко відібрати. Ага. У нас два етапи проходив конкурс. В першому ми відібрали 10, да, логотипів, трохи більше. І потім вже шляхом проставляння балів, підводячи, складаючи ці бали прямо на засіданні, визначились переможцем. Навіть тоді ми думали, та, можливо, ми десь ще підправимо щось, але ми залишили сам основу логотипу без змін. Вона дійсно от якось усім зайшла. Вона і бізнесу зайшла, в бізнес-союзі. І от всі, хто його бачив і розуміє зміст цього логотипу, то там наразі він і легко запам'ятовується, і зміст, якщо його розуміти, а він саме несе зміст, ну, Запоріжжя, перемога, козацтво і так далі, він зайшов. Але враховуючи, що ми все-таки, наша ідея популяризація, наша ідея публічність цього логотипу і так далі, і щоб в подальшому бізнесу, в бізнеса не виникло якихось проблем з із застосування цього логотипу, так як ми хочемо, щоб він був усюди, на дверях офісу, на цінниках, там сайтах, етикетках, тобто будь-хто де хоче. Ми зробили все для цього. Ми спочатку підписали навіть договір про передачу майнових прав зі студентом, незважаючи на те, що він студент, але він все студент, одно це авторство. Так, тому майнові права ми забрали, і вже все, ми подали його на реєстрацію з 12 березня, вже почалась... Не забрали, а оформили. Оформили, так. Ми підписали договір про передачу. Він був не проти. Авторські в нього залишились, це звісно, він автор, але ми використовувати можемо офіційно ми. І ми вже подали його в Укрпатент на реєстрацію, вже з 12 березня розпочалась процедура, тому ми вже можемо використовувати цей логотип як власний.
Підтримую, мені кажется, сюди чуть-чуть, підтримую своє запорізьке. Ну, приблизно зрозуміли, так? Да. І ми хочемо це, ми вже йдемо до того, тобто ми робимо підготовчі кроки. Кроки. Ага. І от наразі у нас домен, щоб вже запам'ятали всі, своє. ЗПІ. Є, тут дуже важливо, так. Да. Ага. Ага. Він латиніця. Там латиницею, да? Так, латиною, да? Своє, ага. ZP.ua. І сайт – це буде тим майданчиком, на якому ми хочемо об'єднати споживача і бізнес. І виробника. І виробника товарів та послуг. Ага, тобто, щоб була комунікація більш легка. Там навіть ми, мабуть, зараз не про комунікацію, а про те, що споживач зможе, по-перше, побачити, наскільки Запорізький регіон багатий брендами, тими, різноманітними, тому що одна із проблем, я вважаю, що коли споживач приходить до магазину, він же не буде читати цим дрібним шрифтом, виробник. В якому місці вироблено. І мало хто знає дуже цікаві бренди, що вони наші, запорізькі. Починаючи від місцевого, заканчуючи національним вже виробником, але це наше, і ми цим пишаємось. Воно звідси йде. Тому там вони будуть бачити, як бренди, які вони мають, так ми плануємо там створити карту, де споживач зможе побачити, як далеко від себе він може придбати цей бренд, чи сходити в кав'ярню, чи будь-що. Це вже буде робота безпосереднього бізнесу. Він буде там реєструватись, він давати буде давати локації, розміщати свої бренди, підписувати договір, оферти щодо використання цього бренду, тому що ми, як власники, даємо безкоштовне використання бренду, право використання, але, звісно, є умови. Умови – це реєстрація на території Запорізької області, це сплачування податків, ведення законної господарської діяльності і, звісно, ніякої співпраці з Російською Федерацією. Радіо на дотик.